Вправа номер 7. Вихідне положення, лежачи на спині, зігніть ноги в колінних суглобах, руки підніміть догори. Потягніться вгору лівою рукою, відриваючи лопатку від кушетки. Повторіть те саме правою рукою. При комфортному виконанні на видосі спробуйте одночасно відірвати обидві лопатки від кушетки та потягнутись вгору. Слідкуйте, щоб поперек був притиснутий до кушетки. Затримайте положення на 2-3 секунди та поверніться у вихідну позицію. Розслабтесь на 5 секунд та повторіть вправу 5-10 разів.